Борисов, я студент первого курса Одесской музыкальной академии. Кирилл Борисов, студент del primer año de la Academia Musical de Odessa. Да, я хочу сыграть произведение Фредерика Шопена, переложенное Роланд Гимсон. Это опус 69, номер 2. By Gimson. Do you have a memorize? На память? Можно? Да. Загалом вам вдалося передати правильну ідею, концепцію твору. But але the tempos are a little bit out of control. Темп трошки виходить поза контроль. My encouragement would be to breathe a little more, you know, go connect your brain with your fingers and make sure you follow each note. Я б порадив тільки, щоб ви більш дихали цією музикою. Тобто треба, щоб мозок був пов'язаний з пальцями і щоб ви існували єдиним організмом.
we are not perfect. We all інструменти. Ми недосконалі. We all make mistakes, you know. І ми всі помиляємось безумовно. So please don't feel that I'm trying to make sure that nobody here plays mistakes. Нам властиво помилятися, тому я не хотів би справляти на вас враження людини, яка всіх повчає, да, тому що вона досконала. Ні, я знаю це на власному досвіді. Right, I have my own mistakes and everybody has mistakes. У мене свої помилки, колись я не відчуваю того, що треба відчувати, і потім це вже заднім числом тільки усвідомлюю. But when we practice, але з моєї практики, when we practice, we need to make sure that і всі ми практикуємось для того, щоб переконатися to make sure to understand every single thing that is happening clearly. Ми практикуємо всякі речі, щоб впевнитись на практиці, як воно функціонує краще, як воно звучить гармонійніше. And usually it shows on your concerts if you practice correctly or you know if you took care of all these little issues with the tempos and stuff like that. Як правило, на концертах це особливо дається на знаки, якщо ви зіграли все вдало, гармонійно на одному диханні, то й реакція публіки відповідає. Alright, so let's play the beginning. Але без публіки, давайте зіграємо початок, будь ласка. And start playing the beginning, the piece. Починайте, будь ласка, перший кусочок. Okay, right there. What is happening right прямо there? Тут. Що тут відбулося на вашому? That's much better. Значно краще. You just took a little time. You just put it back a little bit. Тобто ви трошечки з часом тут напартачили. Промайнули, а там треба було зачепитися. And the fingering is good. It's just that you have to make sure that... А пальцями ви володієте чудово. Пальці рухаються так, як треба. Make sure you looked at your hands. Але трошки уважніше дивіться на ці пальці, щоб вони не пропустили жодного. Щоб вони... Take it from here if you don't mind. This part, it sounds to me, you're doing the correct thing, but it sounds to me when you do the arpeggio that somehow it goes out of the tempo. Граєте правильно. Але чомусь мені чується це так, начебто ви неуважно промайнули одну нотку, як вийшло, так і вийшло. Значить, щось не так. Right. От зараз, да, ви виправились самі. On the beginning of the piece, we are establishing, we are letting the audience know the tempo. Насправді, на початку виконання, як правило, ми встановлюємо цей контакт з публікою, з слухачем, і задаємо тон, задаємо це щось на кшталт тюнінгу з публікою. Якщо ви трошки спартачите на початку, то і далі піде. Right, we're showing them the idea, the theme, and тобто ми пропонуємо слухачеві ідею твору, і тут дуже важливо зробити це чітко, прозоро, right, so гарненько. Take it just a little bit slower, just a little bit when you do this part. Трошки більш співуче, повільніше. Намагайтеся не пропустити жодну нотку, жодний пальчик. Right. Бачите, ви самі розумієте, як це має звучати, правда? Right, so. І другий цей кусочок. You sing. Що ж ти, поде кантати? You sing and I play. Yeah, go ahead. Ви будете акомпаніатором великого Ернесто Тамай. Абсолютно вірно. Тобто не бійтеся трошки затримати, трошки заповільнити, але все-таки не проковтнути.
Will you do it again a little slower on the tempo? Do not speed up right there because I'm losing. Не спішіть на оцих проміжних нотках. Не спішіть. Хай ви трошки уповільните в порівнянні з партитурою, але ви їх не промайнете, вони прозвучать. Just do it again and а потім з практикою у вас вийде right? Швидше і співучіше. Поки що. Заради співучості. Crazy with the rubato because it will sound like. Але не психуйте з цим. It sounds like не перебільшуйте, не гіперболізуйте з рубато. It sounds like you take a rubber band and you see what I mean? So it's better to it's like інакше у вас виходить трошки, я б сказала, істерично. Тут підворували, але воно вам не помогло виконати інший кусочок. Краще, виразніше. I give you an example. Я вам наведу приклад просто. I give you an example. If you're driving your car. Коли ви сидите за кермом, ведете свою машину. And you're learning how to drive, okay? І ви вчитеся тільки водити машину. You get on the in your car and your father is here, okay? А поряд сидить ваш батько або наставник. And then you turn the car on. І коли ви починаєте заводити машину, і ви зразу даєте стільки газу, що практично машина замість того, щоб стартувати газ, або дає ривок. Тато або хтось, хто вас навчає, каже повільніше, спокійніше. Це має бути поступово. So it doesn't apply the same concept to the music. Тому ту саму концепцію докладайте до музики, до музичного виконання. It's the same way you walk. Не рипайтесь різко і не давайте силу безоглядно. So in this case, it's very passionate and you can use rubato, but do not. В цьому разі нам не потрібно абсолютно безпристрасне виконання. Тому рубато тут виправдано. Але його не має бути більш ніж треба, і не за рахунок чіткості і ясності інших фраз, інших кусочків. We say in English. Дозаду, дивися. In the United States we say keep it cool, like being cool. Ми в Штатах кажемо зберігайте спокій, keep it cool. You can just keep it cool. In other words, if you are тобто не гарячись. If you are handling a situation on your relationship, you could be passionate, but you could have control, right? Тобто коли вам треба і на рівні емоцій, на рівні почуттів і відносин з друзями або з ворогами розібратися як треба, ви можете бути дуже емоційним з цього приводу, але ви маєте тримати свої емоції під контролем. So the same thing. Те ж саме відбувається тут. Okay, so play from here. Pom, зіграйте, будь ласка, звідси. People. Tampo bim pra.
fra popi popi pa. One, two, three, one, two, three, one. You're doing 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Відчути. Like if I'm not a musician and I'm listening to you. Припустимо, я взагалі я не музикант. Я просто слухаю. You know, вас. I want to understand the only thing if I'm not a musician, like if you go and play a concert at the museum. Але я хочу сприйняти це, відчути, і для цього теж потрібна якась плавність. Right. This sounds like a waltz, a little bit like a waltz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, right? The audience, the people who listen to music. Трошки розмірено, воно теж приймалося б, скажімо, якби воно було все в одному темпі. It's important for them to get the only connection. Їй би набридло, але дуже важливо відчути, як це. The only connection the people that are not musicians will have with you. Is the understanding at least the tempo, and they will hear the beautiful практично music. Ваш темп і оця ваша здатність вписувати музику в темп – це єдина ниточка, яка вас пов'язує з слухачем і з публікою. Самі чуйте, слухайте цю ниточку. So I think tempo is very important, counting is very important. Я думаю, що темп і рахувати під час гри дуже важливо. May I begin instead? Ну, попробуйте ще раз спочатку. Пойду тратару травеш, що десь вийшло. Yeah, of course. I'm sorry that I'm talking too much. Я перепрошую, якщо я забагато говорю. Thank you.
Тому що темп правильний. This passage again. Ще раз цей пасаж. Пра попі попі. Агогік, дихання? Хто може пояснити? Чи акселерасіон де ла респірасіон? Як можна його разнообразити? Ну, от, для істемпа, якби... Кому се пуеде варіар, партіндо де ла квестіон де тімпо, ла... Ла респірасіон? Щоб не було так статично. То есть, как это можно дозировать, варьировать? Руба, уменьшить масштаб. Кому се пуэде варьер, digamos, durante aprendimiento de una obra musical, варьер es lo que ellos llaman respiración. Por ejemplo, con rubato, etc., dosando un poco estos acentos. Применительно к этому произведению? Let me ask. He's asking how to design the whole rubato idea to put it together. Чи можна це інтерпретувати як ваше запитання? Як можна зробити дизайн або дозувати рубато протягом твору, да, щоб це не було однотипно? The most important thing. Найважливіший момент. First, when you are starting to learn the piece. Коли ви починаєте тільки вивчати твір. It's not to play with rubato. Не грати взагалі з рубато. Не дозволяти собі. Because you want to understand. Тому що ви хочете спочатку зрозуміти, відчути. The actual structure of the piece, the tempo, the counting, everything. You want to do it perfectly. Вам спочатку треба виконувати все так, як по написаному, скажімо, і дуже чітко дотримуватись партитури. And then because you're listening to music and you have you're taking classes at the conservatory and you're listening. А коли вже виходите на другу фазу, коли вже ви вже можете чути і слухати те, що ви виконуєте, тоді ви вже можете виходити на наступний ступінь. It gets to the point.
that you під час уроків. You get to the point that you start creating, you start understanding the phrasing better. Ви можете краще зрозуміти, почути кожну фразу окремо. And your teacher will help you. Додати вже спеції. You follow me? І ваш викладач вам теж підкаже безумовно. But usually if we do the opposite, when we are you are a student. Як правило, right? Якщо ви робите навпаки, ви ж зараз вчитесь. You're a student. If we do the opposite, if we listen to a recording and copy. Якщо ви спочатку, почувши чиєсь виконання, починаєте копіювати сліпо, ще не вміючи, ще не знаючи цього твору, не вміючи його виконувати технічно. Without analyzing the music first. І не аналізуючи сам зміст музики, який ви здатні проаналізувати вже коли ви навчилися його виконувати хоча б на першому. You will miss, it will be difficult to understand it correctly. You will, я думаю, що ви тоді багато наплутаєте і розставите невірно ці акценти. Тому що це все одно не можна робити сліпо. I wanted to ask, what I'm saying is clear? I mean, do you understand? Я хотів перепитати, чи те, що я кажу, зрозуміло? Безперечно. І чи я відповідаю хоч частково на запитання? Right. And in my opinion, на мою думку, наприклад, if you understand this chord and the tempo and putting the rubato later is not very difficult. It's very easy because you. Мені здається, що якщо ви вже вникли загалом у твір, якщо ви чуєте гармонію цього твору і вам зрозумілий зміст і дотримуєтесь темпу, то пізніше докласти або вставити це como especias para la comida, sí. Right. So juntarlas más tarde. Right. Це як приправи, як спеції в їжу, це можна додати пізніше. І ви самі вже це вирішуєте на смак трошки. Right. It is a, in my opinion, it's very easy. If you моя думка дуже проста. If you understand this chord and then you apply your expertise as a musician, your experience later. Що саме ваше відчуття музики, ви можете закласти в цю музику в своє виконання пізніше. Беручи до уваги, скажімо, практику або досвід інших виконавців, хто вам сподобався і так далі, але вже зробити це на другому етапі. Right. І ще раз маш хусто. Is that clear? I mean, anybody has any questions? Це буде правильніше. Чи все зрозуміло, чи ще якісь питання залишились з цього приводу? I'm sorry? No, just to let us. Okay, do they have any questions? Yo lo he traducido, lo he dicho, Ernesto. Pero ¿tienen alguna pregunta? ¿Є питання чи ні? З цього приводу. Okay, no. Є одне питання. Как он сам выбирает себе репертуар? Как он эту пьесу находит, которая хочется? Otra pregunta no tiene nada que ver con el argumento anterior. ¿Cómo que Ernesto consigue escoger el repertorio? ¿Cuál es el criterio para escoger las obras para interpretar? Very simple. Si está libre. Very simple. I play what I like. Дуже простий вибір. Я граю те, що мені подобається. Ну ви ніколи не слышали это. Как оно вам подобається? Ви где-то услышали? Por ejemplo, sí, pero tenía que haberlo oído una vez por lo menos. O si las cosas nuevas sin haberlas oído nunca. If I never heard the piece. Він на мене погано подивився, коли сказав, що ви мали ж десь це чути раніше. Я кажу, якщо якийсь новий твір, от ви його вперше бачите. If I don't know the piece, I play it. And if I like it, I play it. Якщо я ніколи його не чув, то я його почую. Я його сам виконую і почую, як він звучить. Якщо мені подобається, як він звучить, то я буду над ним працювати. In order for me to play something, I need to have a connection with it. Для того, щоб я щось грав, має створитися, сформуватися певний зв'язок між мною і цим твором. Yeah, if I don't feel a connection with якщо the я не відчуваю цього зв'язку, some feeling. Because otherwise I would not be happy. I'm gonna be playing this in my concert. Тому що якщо я не буду відчувати себе щасливим від свого виконання, від своєї гри, то мені навіщо це робити? Я не буду грати. So, без цього відчуття. There is everybody here plays guitar? А що, всі присутні грають на гітарі? Володіють так чи інакше? Майже.
Браво. Ще мах. Todavía poca gente. Pues que hay mucho más aficionados. Very well, very well. Дуже добре, дуже добре. So, any questions? Ще питання. Very good. Thank you. Дуже добре.